Сборная Украины в зимнем спорте для участия в чемпионатах, кубках света и Европы. За участие ивентов до Полтавской области в частине проведения чемпионатов Украины и международных змагань в зимнем спорте. Озвіж, зміцнення материально-технической базы коммунальных закладов и установ, реализация национальных проектов в области, облаштування территории активных парков «Здорова нация», реконструкция спортивных интернатов и дитячо-юнацких спортивных школ, будівництво урбан-парків. Відповідно до обласної програми реалізації молодіжної політики на території Полтавської області реалізовано 185 заходів і проєктів у різних форматах за такими напрямками. Впровадження основних засад у молодіжній сфері, створення молодіжних рад 15 заходів, підтримка спроможності молоді 25, неформальна освіта 12, інформаційно-просвітницька робота 44, підтримка соціально вразливої молоді 29, популяризація здорового способу життя 4, національно-патріотичне виховання 8. Відповідно до програми національно-патріотичного виховання реалізовано обласний захист національно-патріотичного виховання молоді «Заграба 2020». На базі 179-го навчального центру військ в зв'язку військового полігону А-3990. Всього задіяно учасників 250 осіб віком від 14 до 35 років. Обласний проєкт «Жіночий батальйон» на базі військової частини 5-ї батальйонної групи десантно-штурмових військ, загальна кількість учасників 170. Проведено регіональний етап студентської республіки, сформовано команду студентів, які представляли наш регіон у Києві на фінальному форумі, вибрали перше місце. На даний захід виділено з обласного